Дякую тобі за підтримку. На території експарку проведемо експеримент. Застосуємо вертикальне озеленення на будівлях, які є в цьому парку, і в разі успішного досвіду масштабуємо далі це по всім паркам міста Києва. Саш, дуже дякую тобі за живі стіни, які в нашому парку змінять повністю весь вид всі наші будівлі. І хочу сказати, що оця алея з канадського кльону після революції була висаджена за ініціативою Олександра Возного. Ми вдячні. Це були маленькі деревця. Зараз отакі от красиві кльони, які кожен рік осінню нас радують дуже яскравим, помаранчевим і красним цвітом. За рахунок вертикального озеленення ми можемо змінити вигляд майже любої будівлі. Тимчасової або капітальної, і придати їй свій особистий такий особливий вигляд, який є дружнім і до навколишнього середовища, який візуальний ефект має класний ще екологічний ефект. За рахунок вертикального озеленення ми можемо змінювати вигляд не тільки будівлі, а й парканів, і стін. І це дуже класний проект, тому що крім класного естетичного вигляду, він має ще дуже крутий екологічний ефект. Екстремалам та відвідувачам дуже сподобається. Дякуємо тобі за наступну ініціативу, і цей виноград стане для нас новою вехою зміни нашого X-парку.